Профілактика розповсюдження кору на території нашого міста стала однією з важливих тем на початку осені. Детальні роз'яснення з цього питання надали заступниця медичного директора з охорони материнства і дитинства Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Тирса та лікар-епідеміолог Сергій Клочан. Зараз в Черкаській області триває наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору, епідемічного паротиту і краснухи серед дітей, які з різних причин пропустили щеплення. Ця кампанія триває в зв'язку з рішенням комісії ТБНС, було декілька засідань. По плану, так як і вся країна, всього повинні зробити 630 щеплень, це буде 485 осіб. Зараз цей план виконано на третину, 221 чоловік щеплений, 35,1% виконання при загальному українському 38%. У нас є відмовники від щеплень, почти третина теж, 264 чоловіка. І найбільше з них половина – це відмовники релігійні. Є також відмовники 36 чоловік з різних причин. Ця кампанія проводиться для того, щоб зберегти дітей, щоб не дати розвинутися кору в школах, в дитячих садках. І, виходить, противниками цього являються тільки батьки. Ми вимагаємо, щоб не допускали до очної форми навчання дітей, які не щеплені по будь-яким причинам, але щоб вони займалися тоді вдома. Тобто діти без вакцинації не будуть допущені до садочків і до шкіл? З цим моментом ми боремось. В управління освіти дзвонимо, пишемо листи, тобто добиваємося того, щоб вони не допускали дітей до навчання очного. Сміла – саме одне із міст Черкаської області, який має саме більший відсоток відмов на релігійній основі. Ми переживаємо за те, що якщо появиться хворий, то в нас не готові колективи, щоб його прийняти. І воно як полегне, і буде в усіх школах, і будуть і осередки, і що хочеш. Тобто медицина з таким може не справитися, якщо будуть дуже великі спалахи. Як зауважили медики, наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору стартувала в Україні влітку і має на меті охопити тих дітей, які пропустили це щеплення у свій час з різних обставин. Любе захворювання інфекційне, воно має свої негативні далі наслідки. Так само і захворювання кору. Ми знаємо, що в 17-19 році так само була вспишка кори, тоді захворіло більше 115 тисяч дітей, на жаль, більше 40 дітей були з летальними випадками. Кір – це тяжке інфекційне захворювання, яке протікає з високою температурою, з інтоксикацією, з висипами, але його клініка в подальшому ускладнення – це саме головне. Там дуже важкі пневмонії, енцефаліти, враження головного мозку, м'язові дистонії – оце, що тоді чревато потім в наслідках для дітей. Передається при контакті. Коли буде одна дитина, ми зараз знаємо, що в Києві, в Вінниці, в деяких регіонах є випадки. Люди їздять, мігрірують, студентів багато, які приїжджають. В будь-який момент можуть привезти і в Сміл. Ми свою роботу робимо так, як і в період наздоганяючої вакцинації, так і до цього. І будемо робити через те, що календар щеплень є. Ми хочемо, щоб діти були щеплені, щоб був вироблений імунітет до всіх щеплень і захворювань. Тому ми завжди запрошуємо батьків на щеплення. Може, деяким батькам і надоїдає, може, і сердяться, що медсестри дзвонять не один раз, а по декілька разів напоминають. Але це наша робота, і ми хочемо, щоб дітки в нас були здорові. Шановні батьки, дітки, які не щеплені, будь ласка, приходьте до нас в заклад, вакцина є, щеплюйте дітей для того, щоб ваші діти були здорові. Щоб отримати щеплення, батькам треба звернутися до сімейного лікаря або педіатра. Аби той оглянув малюка, ніяких додаткових обстежень робити не потрібно. Хронічні захворювання теж не є перешкодою для вакцинації, тільки якщо вони не в стані загострення.